Човен ваший? Мотор ваший? Теж не ваший? Ні. Не ваший ні мотор, ні човен? Ні. А що ви Власне, робите в чужому Взяв. човні? Оцей пристрій для чого? Теж в лодці був. Теж в лості? Для траління. І якоря теж в лості. Це ви взяли... А що ви робите тут? Я ж казав, з острова йшов. З якого? Вон з того. Що ви там робили? Це оцих нарядьок, за цими баулами. Оце розказую. Ці, пожалуйста, так називаються в народі косинці. Їх складаються сітки. Ну так. Порушники прийшли, вже заздалегідь приготували от баули, щоб ці сітки вибрати. Але часто, як буває, інспектор на голову викидає сітки, і як ось чинош каже, це не моє.